Бажаю здоров'я, друзі! І сьогодні у нас остання частина ЗС-90. Почнемо ми з основи, на якій вона буде в подальшому жити своє життя. І це буде звичайний пінополіестерол з епіцентру. Спершу ми повинні розмітити основу для подальших дій. В моєму випадку буде просто гаубиця посеред поля, адже роблю я просту невелику віньєтку, а не повноцінну діораму. Після того, як відмітили, що нам треба, придаємо необхідну форму. У мене це звичайна колія. Хотів би ще продемонструвати наглядну різницю між самозастигаючими глинами і чому я не рекомендую Kohinoor. Як ви бачите, попри виминання і додавання води, вона таки залишається сипучою, ще й гарно тріскається, коли застигає. Як альтернатива в мене DAS, і вона дуже еластична, працювати з нею одне задоволення. Розтягнути її можна майже прозорим слоєм. Ще я трошки проекспериментував з пастами і обрав собі два варіанти для цієї роботи. Перший, ось цей, це звичайна паста від Amo з додаванням олійних фарб. Другий варіант це саморобний, якщо можна так сказати, мікс, основою якого є художня текстурна паста від Rosa з додаванням ефекту Wet Clear, Wet Gunze, піску для шиншил, звичайного піску та баласту, а також олійних фарб. Перед початком подальших дій нам треба відмітити та зробити отвір підживлення. Тут все просто. Розташовуємо модель, ставимо мітку та протикаємо віньєтку спицею. Далі, за допомогою ножа для пінопласту, вирізаємо місце під батарейки та вимикач. Наступні у нас борти. У мене будуть з картону та приклеєні на ПВА. Після первинної підгонки треба все підрівняти. Для бортів та нижньої частини я використав художню акрилову пасту. Зверху ж всю ту ж самозастигаючу глину.
Тепер прийшов час фарбувати борт. Я буду робити це звичайним художнім акрилом. Це допоможе нам виявити нерівності та краще зашліфувати поверхню. Поки віньєтка сохне, можемо ненадовго повернутись до гаубиці і трошки її забруднити. Для першого шару я буду використовувати пасту Mud White від Gunze, трошки підфарбовану оліями. Другим шаром піде та сама паста, у яку я домішав трошки більше фарби. І знову повертаємося до віньєтки і наносимо фарбовану пасту Amo як основний шар. Для колії з більш свіжим брудом я буду використовувати саморобну пасту. Наступним кроком я спробував надати трохи розмаїття відтінкам за допомогою різних пігментів. Також місцями наніс оливковий пігмент, щоб подивитись, чи буде різниця при висадці флоку. Але скажу відразу, різниці я не побачив. Нарешті прийшов час трохи прикрасити все за допомогою рослинності. Оскільки флокатора у мене нема, то висаджую траву за допомогою пінцета. Роблю я це двома способами. Перший, нічого незвичного, це просто висадка пучком. А другий – це притрушування флоком з пінцету. Я роблю це поетапно, починаючи з найменшої фракції і завершуючи найбільшою. Щоб трохи урізноманітнити картину, додав декілька квіточок та камінців.
Результат не такий вже й паршивий, як на мене. Прийшов час встановлювати нашу гаубицю на місце. Ну і звісно, припаяти живлення. І щоб віньєтка не була повністю пустою, вирішив додати декілька тубусів від порохів. І так, вони доступні для скачування на Calts 3D за посиланням в описі. Щоб поєднати віньєтку та S90, наношу фінальний шар бруду, використовуючи ту саму пасту, яку наносив на колію. Наостанок додав невеличку табличку з символічною назвою. Прийшов час завершувати та дивитись на результат. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе!